Всім привіт! Друзі, сьогодні покажу, як приготувати солоний крекер з сиром. Крумкий перекус. Дуже простий рецепт. Розбиваю одне яйце, додаю 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку солі, перемішую вінчиком. Виливаю 130 мл молока, 60 мл рослинної олії і знову розмішую до однорідності. Беру 350 грамів борошна, додаю 1 чайну ложку розпушувача, розмішую борошно та розпушувач, висипаю борошно в рідину та замішую тісто. Тісто вимішую десь 3 хвилини. Залишаю тісто відпочити на 10-15 хвилин. Розподіляю тісто на 2 частини. Розхочу його тонким шаром. Перекладаю на пергаментний папір. Посипати тісто зверху буду сухим сиром пармезан, розмішаним з мілкою сіллю. У пропорції 10 грамів сиру на 5 грамів солі. Рукою трішки втираю в тісто та нарізаю на тоненькі смужки. Перекладаю на лист для запікання та випікаю у заздалегідь розігрітій духовці до 200 градусів 12-15 хвилин. Те ж саме роблю з другою половиною тіста. Кому сподобалось відео, підтримайте мене лайком та підпискою. Всім дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.